Це одна з найпростіших вправ у воркауті, кажуть її виконавці Віталій Фещук і Рогдан Хадіфа. Віталій вуличним спортом захопився 3 роки тому і вже є чемпіоном України у його силовому розділі стрітліфтинг. Пригадує, коли в самого почало виходити, вирішив навчити інших. Виникла ідея взагалі ще в 2014 році, як я почав займатися, організував перший чемпіонат. І просто було якби невесело самому займатися. Я вирішив запрошувати людей, які бажають щось навчитися. Я писав в соцмережах, щоб приходили на відкриті безкоштовні тренування. І якби згодом через тиждень вже буквально було плюс 10 нових людей, і вже був певний колектив. Плюс до того, ще деякі з тих людей мені допомагали з організацією подальших чемпіонатів. Ну і в колективі веселіше займатися. Рогдан відкрив для себе воркаут 8 місяців тому. Каже, спочатку було важко, але тепер вже бачить успіхи. Збільшив масу на 10 кілограмів. У вуличний спорт хлопець прийшов за результатом. З метою, щоб зайнятися спортом і стати більш здоровою людиною, а також навчитись деякі елементи, які поможуть в подальшому виступити і продовжити кар'єру в цьому спорті. Мати ціль – одна з головних умов, за якою можна навчитися воркауту, впевнений тепер уже тренер Віталій Фещук. При цьому, каже, треба завжди враховувати характер спортсмена. До кожної людини різний підход, так як я психолог, я вмію цей підхід знаходити до кожної людини. І комусь потрібно ганяти, комусь потрібно щось говорити, що це потрібно лише для тебе, ти можеш стати краще і тому подібне. А от починати заняття, за словами Віталія Фещука, варто з найпростішого, поступово збільшуючи навантаження. На самому початку я навчаю бази. Базова підготовка, тобто це віджимання на брусьях, підтягування на турніку, віджимання від землі, там, просто ОФП. Далі, якщо людина бажає, як вже привела себе в форму, я навчаю елементів різних. Стріт-воркауту Віталій Фещук навчає всіх охочих щопонеділка в парку імені Франка. Каже, здебільшого приходять 11-річні хлопці. Одночасно з тим Віталій готується до літнього батлу міжнародних змагань зі стріт-воркауту в Казахстані. Для нього це буде перший світовий старт. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.